Майже по всій країні продовжує здорожчувати проїзд у громадському транспорті. Особливо це відчутно в приміських маршрутках. Там підняли ціни на 5-6 гривень. І ця хвиля накрила всю країну. Пасажири не стримують свого обурення, бо декому, щоб дістатися на роботу і назад, вже доводиться платити до сотні гривень в день. Щоб обґрунтовані тарифи і чи поліпшиться комфорт у маршрутках – далі в сюжеті. Зарплату людям не підносять, ціни в нас зростають на все. На їду, на проїзд, а людей ніхто не питає. Маршрутка по 40 гривень. Мали такого підвищити зарплату людям також. Якщо піднесли, наприклад, проїзд, піднесли на харчування, то їй піднесіть зарплату. Люди не в силах стримувати емоції, бо тепер фактично більшу частину зарплатні мусять витрачати не на харчі, а на проїзд у громадському транспорті, зокрема в маршрутках. Вже місяць, як приміські перевізники Львівщини підняли вартість квитків на 5-6 гривень. Я сама з Жовкви, Жовкви у нас 27 гривень, по місту 10. Ну, порахуйте, скільки виходить за день, якщо я їду туди і назад. Відповідно, майже 100 гривень в день виходить. Хвиля здорожчання проїзду прокотилася всією країною. У Вінниці ціни зросли з 4 гривень до 8. Така ж ситуація у Житомирі. Пояснення перевізників традиційне. Паливо йде до гори. Все піднімається завчасно. Не тільки тарифи. На продукти, на все. Підняли почти на 5-7 гривень. Ну, рахуйте, соляри вже піднялися. І тоді теж так само. Натомість у Маріуполі зміну тарифу в громадському транспорті пов'язують виключно з оновленням автопарку. Місто взяло в лізинг нові автобуси. Тож за комфорт доведеться платити більше. У міських автобусах 10 гривень, у трамваях 8. Люди і так, ви бачите, що без грошей ходять у нас. І куди ще ж дорожче піднімати ціни? У столиці поки що ціни на громадський транспорт не змінювалися. Натомість суттєво зросла вартість маршрутів з передмістя. Аби дістатися столиці з Боярки, Ірпеня чи Вишневого, пасажирам вже доводиться платити 25-30 гривень. Хоча відстані тут зовсім невеликі. Перевізники запевняють, підняли тарифи, бо і локдаун вплинув, і ціни на пальне зросли, а пасажиропотік, мовляв, у них не такий, як у Києві. Люди їздять вранці і ввечері, а по обіді транспорт курсує майже порожній. Київ анонсував здорожчання, але воно не відбулося. Ну, у Києва, міста Києва інша ситуація. Основний перевізник «Київпастранс» і метро отримує дотацію від місцевого бюджету. Київська обласна державна адміністрація сьогодні не в спромозі закласти це в бюджет. Та в облдержадміністрації пояснюють, впливати на тарифну політику приватних перевізників вони вже 7 років не мають права, тож намагаються з ними домовитися. Напередодні, зокрема, перевізники пообіцяли піти на зустріч та не так радикально підняти ціну. З понеділка ті, які підняли, ми вважаємо більше допустимого тарифи, знизять їх в розмірі до 50% того, що вони підняли. Підняття буде не більше гривні двох. Водночас в інших регіонах, ймовірно, людям доведеться таки звикати до нових тарифів. Щоправда, здорожчання проїзду навряд чи позначиться на комфорті пасажирів. Відсутність кондиціонерів, обшарпані салони та іржаві кузови нікуди не подінуться. Олег Корнієнко, Мирослава Прокоп'юк, Вікторія Гребенюк. Факти. ICTV.